Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Дуже дякую. Слава Україні! Слава! Будь ласка, сідайте. У нас сьогодні такий день, ваш день. Мені дуже приємно сьогодні привітати вас з днем, кажуть, з днем медійника сьогодні, так кажуть в Україні. Це день працівників телебачення, радіо, зв'язку. З великою шаною ставлюся до вашої роботи, до всіх, до воєнкурів, до журналістів, ведучих, операторів, редакторів, водіїв, всіх тих, хто дає нам інформацію з фронту, які служать сьогодні на фронті, працювали в медіа, тих, хто допомагає щоденно надавати можливості забувати про Україну. Про Україну тут, в суспільстві, і ми знаємо, що такі є виклики іноді в містах, які деокупували, міста, які звільнені, області, де повернулося життя в Україну. Іноді люди забувають, що йде війна, і це неможливо, це неповага до всіх тих, хто на фронті. Я хочу подякувати вам, що ви нам все це даєте, даєте цю інформацію. Це хліб для нас, дуже важливий, який повинен бути щоденно у кожного і у кожної. Ми хочемо жити в тому просторі, в реальності, і в реальності розуміти, що відбувається, де ми, як нам складно, де ми переможні, де є питання, і як нам все-таки дійти до відновлення, повністю відновлення нашої держави, території, миру, відновлення того світу, в який ми віримо, і який разом будуємо, за що сьогодні воїни і стоять. Тож я хочу вас привітати з днем, подякувати і нагородити, і, напевно, і згадати. І мені здається, це так важливо, щоб ми розуміли, що це така професія, яка і важлива, і небезпечна, і згадати тих ваших колег, яких забрав ворог, забрала війна. Наше завдання – не віддати пам'ять про них. І пам'ятати, що ваші колеги, яких не стало через війну, що їх ніколи Україна не забуде. І не просто не забуде, а згадувати, обов'язково цінити, бачити в цьому також, бачити в цьому також і частину своїх обов'язків. І тому, якщо ви не проти, перед нагородженням, я хотів би, щоб ми вшанували хвилину мовчання, пам'ять всіх загиблих медійників. Дуже дякую. Указом президента України за вагомий особистий внесок у розвиток телебачення, радіомовлення і зв'язку в Україні, мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українському народові і військовій присязі, багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Нагороджено орденом за заслуги 3-го ступеня Антонюк Ірину Олександрівну, кореспондента відділу регіональної редакції Департаменту товариства «Ми – Україна». За долею Євгена Віталійовича, телеоператора відділу Департаменту товариства СЛМ Новини. Калініна Андрія Петровича, провідного інженера відділу Харківської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Килимника Сергія Івановича, провідного телеоператора товариства Національної інформаційної системи. Ковальова Максима Аркадійовича, начальника цеху Чернігівської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення.
Левенка Ігоря Олександровича, спеціального кореспондента Товариства національної інформаційної системи. Панюшкіну Світлану Сергіївну, керівника департаменту товариства 1+1 інтернет. Сінегіна Дениса Валентиновича, телеоператора невідокремленого структурного підрозділу Дніпропетровської області управління департаменту товариства СЛМ Новини. Тура Євгена Геннадійовича, телеоператора відділу департаменту товариства СЛМ Новини. Цибух Ірину Володимирівну, менеджера департаменту, дирекцію регіонального мовлення акціонерного товариства «Національна суспільна телерадіокомпанія України». Нагороджено медаллю за військову службу Україні Коцуконя Антона Олександровича, солдата, кореспондента. Та Сєкача Івана Олександровича, капітана, режисера. Президент України Володимир Зеленський.